Відсьогодні набуває чинності наказ Міністерства охорони здоров'я про затвердження переліку професій, які підлягають обов'язковим профілактичним щепленням. Невакцинованих починають відсторонювати від роботи. Власне, на це є постанова Кабміну. Нюанси механізму відсторонення від роботи будемо з'ясовувати із начальником відділу організаційно-аналітичного забезпечення управління Держпраці у Хмельницькій області Віталієм Роздорожним. Добрий вечір. Вітаю вас. І щодо захисту своїх прав на працю маємо коментарі адвокатки Оксани Вітязь. Пане Віталію, насамперед, нагадайте, будь ласка, у тих три категорії працівників, які відповідно до наказу МОЗ підлягають обов'язковим щепленням. Дійсно, з чинним законодавством ті норми, які сьогодні вже звучали в ефірі, передбачають, що Міністерство охорони здоров'я може затверджувати переліки видів, професій, організацій, працівники яких підлягають обов'язковій вакцинації. В даному випадку від коронавірусу COVID-19. Серед цього переліку це працівники центральних органів виконавчої влади, а також їхніх територіальних органів. В тому числі, наприклад, наш орган управління Держпраці, оскільки в нас йде підпорядкування на Державну службу України з питань праці на Київ. Також це є працівники місцевих державних адміністрацій, а також працівники, які працюють в освітній сфері та в науковій сфері. Хто на підприємствах, в установах і організаціях має контролювати обов'язкові щеплення і, власне, оці питання, вирішувати питання щодо відсторонення? Дійсно, чинним законодавством передбачена в тому числі відповідальність адміністративна для керівництва підприємств, установ, організацій. В даному випадку ми говоримо більше про установи, оскільки це не стосується, наприклад, приватної сфери. І саме керівники цих закладів зобов'язані забезпечити виконання цієї постанови Кабінету міністрів відповідно до того переліку, який затверджено Міністерством охорони здоров'я. І рішення про відсторонення також приймають керівники? Звичайно. Так. Той, хто є роботодавцем в конкретного працівника. Працівників, які відмовляються вакцинуватися, до сьогоднішнього дня мали вже попередити про відсторонення, правильно? Ну, дивіться, в чому, мабуть, що складність, в першу чергу, для тих самих керівників установ, в тому, що саме цією постановою Кабінету міністрів, як запроваджено обов'язковість вакцинації саме з сьогоднішньої дати, так і передбачено механізм обов'язку відсторонення найманих працівників, які не були вакциновані або не надали документи, які підтверджують те, що є поважні причини для непроведення вакцинації. В тому, ну, певна є складність, і скажу більше, що є, ну, відкрите звернення через інтернет і надіслали до уряду, до Міністерства охорони здоров'я і до Міністерства освіти профспілка працівників освіти. Вони звернулися в першу чергу до Кабінету міністрів, щоб відстрочити саме набрання чинності в частині відсторонення працівників хоча б на один місяць, до 8 грудня цього року, цей механізм, який передбачається останніми змінами в постанову Кабінету міністрів. Ну, поки що якоїсь інформації про те, що їхні пропозиції враховані, нема, але ініціатива є про те, що ніхто не виступає відкрито, скажімо так, з освітян про те, щоб не потрібно проводити вакцинації. Всі розуміють важливість цього питання, але лише не вистачає часу, щоб забезпечити з об'єктивних причин повністю охоплення вакцинацією всіх працівників, навіть ті, які бажають вакцинуватися, але з різних причин не змогли цього зробити саме до сьогоднішнього дня. Ну, я зауважу, можливо, не тільки ті, хто хочуть вакцинуватися, є люди, у яких є протипокази, але ж теж до сьогоднішнього дня не було довідки, да, офіційної. Абсолютно. Чи, можливо, вже є? Ну, наскільки був брифінг, якщо не помиляюся, 4 листопада, де повідомляли, що має працювати і має завантажуватися в додатку Дія. Поки що цією інформацією не володію, чи так і є. Хоча, ну, була інформація про те, що навіть якщо ця форма не буде затверджена, але медичним висновком або довідкою медичною, навіть без кінцевого варіанту цієї форми буде дійсно підтверджено
причини протипоказання, то таке має бути враховано саме як поважна причина з боку роботодавця відносно працівника, що не потрібно таких працівників відстороняти, дивлячись, на який термін саме в довідці це вказано. Оскільки ми знаємо, що можуть бути абсолютні протипоказання і можуть бути тимчасові на окремі там компоненти вакцини, наприклад, і так далі. Я ще зауважу із розмови із моєю колегою, яка готувала сюжет із 12-ї школи, вона розповідала ще про те, що працівники, у ті 8 невакцинованих, вони теж не виступають категорично проти власне вакцинації, а вони домагаються того, щоб бути впевненими у тому, що ці вакцини мають сертифікати. І от вони звертались у пункти і їм не надавали тих сертифікатів. Там ще така ситуація. Заступниця керівника апарату Хмельницької обласної державної адміністрації Зоряна Давидчук розповіла, яка ситуація у них в обласній адміністрації. На сьогодні в Хмельницькій обласній державній адміністрації працює 399 осіб. Відсоток невакцинованих працівників складає 7%. Тобто загальний колективний імунітет 93%. Якщо говорити про персонально кількість осіб невакцинованих по Хмельницькій обласній адміністрації, то це 4 особи від загальної кількості працівників адміністрації. Кожен керівник викликав ще кілька працівників, які, наприклад, встановлювали факт, викликали до себе працівника, який підлягав відстороненню, і з ним спілкувалися. Підтвердіть, будь ласка, факт вакцинації або спростуйте його. Наприклад, окремі працівники не могли надати підтверджуючого документа чи продемонструвати підтверджуючого документа, або в словесній формі повідомляли, що це моя принципова позиція, я відмовляюсь від вакцинації. На підставі цього кілька осіб своїми підписами в акті можуть підтвердити те, що безпосередньо особи відмовились від факту вакцинації, і тільки на підставі цього керівник приймає вже рішення про відсторонення. Звичайно, для кожного керівника працівники є цінними кадрами, і це забезпечення ланки роботи. Тому, звичайно, в першу чергу керівники робили профілактичну роботу, а вже тільки у випадку неможливості досягнення якоїсь згоди, спільної позиції, були змушені прийти до відсторонення. Пане Віталію, я поцікавлюся вашою думкою чи вашою оцінкою, чи так повинні прийматися рішення щодо відсторонення, але одразу після відповіді на запитання від нашого глядача чи глядачки. Добрий вечір. Слухаємо. Мене таке запитання. Я хмельничанка. Зовуть мене Наталя. У мене таке питання. У мене багато діагнозів, таких, наприклад, як ЗОП, хронічний нітрит почок, стенокардія, позвонкові грижі, повна матка міом, фібріом. 2 роки назад робила УЗІ, вони в 2 рази збільшились. Навіть не говоря за те, що в мене гастрит з пониженою кислотністю. Я просила справку. Щоб мені дали, що мені не можна вакцинуватись, сказала наша лікар, що можете місяць не вакцинуватись, але ми таких справок не даємо. Як мені поступити в цьому випадку? Я ж жива людина, я хочу десь на ринок сходити чи в магазин зайти. Я, виходить, як відброс общества. Ви, я так розумію, не працюєте, так? Я не працюю. У нас просто представник управління Держпраці. Я, пане Віталію, якщо можете дати, відповідайте, але це не зовсім за адресою до нашого представника. Прошу. Ну, справа в тому, що та тема, про яку ми говоримо, про відсторонення працівників, обов'язок відсторонення працівників, які не прийшли вакцинації, вона стосується безпосередньо загалом навіть не всіх працівників, а тільки тих працівників, про які категорії, яких ми вже вказували. Тобто на всіх воно не поширюється, якщо це особа або непрацездатна, або взагалі не працює на даний час, то ці норми не є обов'язковими для такої особи. То, вибачайте, будь ласка, у нас сьогодні дещо інша тема розмови.
І те, що я казала пане Віталію, щодо вашої оцінки, ми бачили, як було організовано роботу обласній державній адміністрації і як там вирішують питання з відстороненням. Чи отак все має відбуватися і чи достатньо цього, от, щоб унеможливити подальші претензійно-позовні наслідки? Ну, дивіться, перш ніж говорити про відсторонення роботодавців, був час про те, щоб повідомити тих працівників, відносно яких є інформація, що вони не вакциновані, що вони можуть бути відсторонені від роботи саме з сьогоднішнього числа. Тобто до цього були робочі дні, можна було б, ну, не можна було, а в принципі було б з точки зору роботодавця логічним і правильним повідомити про це працівників, зафіксувати це письмово, вручити повідомлення, якщо немає, ну, якимось шляхом передати це повідомлення, щоб працівник був ознайомлений з цими умовами. Потім обов'язково має бути виданий відповідний наказ чи розпорядження по установі, тобто хто є роботодавець в конкретного цього працівника, він у разі відсторонення повинен видати відповідний наказ. Взагалі, сам механізм відсторонення працівника від роботи, він націлений не те, щоб, ну, грубо кажучи, позбавити працівника там заробітної плати і так далі. Він спрямований, наприклад, є обов'язок відсторонення у разі ухилення від обов'язкових медичних оглядів, наприклад, або від проходження навчання або перевірки знань з охорони праці. Тобто мають бути усунені ті підстави і причини для відсторонення. Дається час і покладається обов'язок на працівника, щоб усунути ті причини, які були. Якщо ми говоримо про обов'язкове щеплення, вакцинацію, то в тому разі, якщо працівник принесе, знову ж таки, або довідку про те, що він не може бути вакцинований, або те, що як мінімум одна доза вакцини він отримав, відпадають підстави для того, щоб в законний спосіб відсторонити працівника від роботи. Тобто роботодавець тоді повинен безпосередньо після надходження до нього інформації, звичайно, що документально підтверджений, він повинен допустити працівника в звичайному режимі до роботи. Дуже багато нарікань з боку тих осіб, які або не бажають, або ще не прийшли вакцинацію, щодо незбереження заробітної плати. Але насправді ця норма не нова. Щодо, у разі, якщо працівник відсторонюється, то зазвичай це підтверджується тим, що має право роботодавець не виплачувати заробітну плату до того моменту, поки відпадуть ті причини, які стали підставою для відсторонення. Але має право і виплачувати? Тут є якісь... Справа в тому, що якщо ми говоримо про ці категорії установ, організацій, то, знову ж таки, є обов'язок у роботодавця вживати всіх заходів, щоб запобігати поширенню інфекційних хвороб. Ті норми законодавчі, про які вже звучали в ефірі. Тобто обов'язок є, і тоді відповідальність роботодавця вже може в тому випадку бути, якщо він не буде вживати всіх заходів для запобігання цього, тобто виконувати безпосередню постанову Кабінету Міністрів. І ще маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, доброго дня. Маю запитання, два запитання до вашого гостя. Перше запитання. Скажіть, будь ласка, яким нормативним актом було внесено до обов'язкових щеплення від COVID? Не говоріть, будь ласка, про перелік оцей загальнообов'язкових щеплень, бо там вже констатовано, що щеплення від COVID – це загальнообов'язкове. Перед цим, яким нормативним актом до списку загальнообов'язкових внесено щеплення від ковіду? Це перше запитання. Друге запитання. Скажіть, будь ласка, як регулюється те, що нам зараз розповідають, зараз з телеекранів, зі ЗМІ, що у разі відсторонення від роботи окремих категорій за відсутність щеплення, передбачається автоматично невиплата зарплати і невідшкодування за, ну, у випадку хвороби, невідшкодування лікарням. Оце дві такі запитання. Будь ласка, дайте відповіді. Дякуємо.
Ну, насправді, що стосується першого запитання, то скажу так, що це не дуже по адресі. Тобто про перелік обов'язкових чи необов'язкових вакцинацій може відповісти представник, який займається профільний. Тобто з представники Міністерства охорони здоров'я, їхні територіальні органи. Я такий коментар в силу своїх повноважень не можу надати. Я зауважу дещо пізніше. Буквально через кілька хвилин у нас буде коментар адвокатки, і там частково є відповідь на це запитання. Прошу. Так. І що стосується другої частини запитання щодо Незбереження заробітної плати, то така норма, вона, як я вже згадував, передбачена, власне, самою постановою Кабінету міністрів. Поки вона є чинною і обов'язковою до виконання, не скасована судом або самим Кабінетом міністрів не скасована, ми повинні її виконувати. Якщо хтось із громадян вважає, що цією постановою або наказом Міністерства охорони здоров'я, яким затверджено категорії цих осіб, які підлягають відстороненню, що ці нормативні акти порушують їхні конституційні права, вони можуть звернутися за захистом своїх прав до суду. От, власне, про це і буде зараз коментар, тому що адвокатка Оксана Віця, з якою ми сьогодні спілкувалися, вона теж про це зауважила, і ще вона відзначила особливості понять вивільнення і відсторонення, і вона вважає, що за даних умов це є порушенням прав. Послухаємо. По-перше, треба ознайомитися з тим наказом, якщо він є по підприємству, чи дійсно людина вивільнена чи відсторонена від роботи. Підписати той наказ про ознайомлення, зробити його копію обов'язково. І згідно трудового законодавства, він має право на строки до оскарження до суду такого наказу. Якщо при звільненні, то місяць з моменту, коли особа дізналася про порушення їх справ. Якщо інші якісь моменти вивільнення чи відсторонення, то 3 місяці з моменту, коли особа дізналась про порушення її прав. Оскільки даний наказ є незаконний, тому що він може бути на підставі того наказу, славнозвісного, про який ми говоримо, однак і той наказ також оскаржується, він є незаконний. Тому що суд завжди дивиться на основний закон, який діє в Україні, це Конституція. Чітко зазначено, що будь-які права людини порушувати заборонено. Зокрема, стосовно вакцинації, то дана вакцинація є не обов'язковою, добровільною. Якщо вона не внесена до закону про основи законодавства про охорону здоров'я і інші низки законів, то це не є підставою для звільнення особи, відсторонення чи вивільнення, а й відправки за свій кошт, так, у відпустку, як зараз люблять відправляти, це також є порушенням прав. Вивільнення – це не зовсім звільнення, але на деякий період без збереження заробітної плати. Якщо відсторонення, то є певні нюанси, є можливість зберегти середній заробіт. Так. Але при зверненні до суду і оскарженню незаконних наказів є можливість стягнути середній заробіток за період простою. Так, не просто все в законодавчому полі. Ваша позиція, пане Віталію. Так, я хотів би сказати таку річ. Згадали декілька разів про звільнення у разі відмови від вакцинації. Ну, хочу сказати, що таке звільнення в будь-якому разі буде незаконним, якщо воно буде пряма підстава обґрунтування буде саме непроходження вакцинації. Такого бути не може, і в будь-якому разі через з допомогою суду людина зможе поновити свої порушені права, якщо будуть випадки звільнення саме працівників. На сьогодні, крім звернення до суду, єдиним органом, до якого можна звернутися також за захистом, це є саме Державна служба України з питань праці і управління Держпраці. Ми можемо проводити контрольні заходи у разі надходження звернення працівників, і якщо там будуть допущені
порушення, процедурні, наприклад, з боку роботодавця, або якесь вибіркове ставлення до одних працівників, а до інших категорій, наприклад, такого ставлення немає, то в такому разі ми можемо провести контрольний захід і в разі виявлення порушень внести обов'язкові до виконання приписи роботодавців, які в місячний термін мають бути усунені. Якщо такі порушення не будуть усунені, до роботодавця можуть застосовуватися заходи реагування, в тому числі фінансова відповідальність, тобто штрафи. Крім того, якщо порушення трудового законодавства, це стосується не тільки питань відсторонення, а й, наприклад, невиплата заробітної плати, зараз питання також досить актуальне, тому що є значна сума заборгованості заробітної плати. І з цих питань щодо відсторонення, в такому разі, працівники, при зверненні працівників також ми можемо відреагувати на такі факти, і навіть ті матеріали контрольного заходу можуть послугувати працівникам як додаткове підтвердження щодо порушення відносних прав при зверненні подальшому до суду. Тобто це ніколи не завадить, щоб зафіксувати таке порушення, підтвердити його. Якщо роботодавець не захоче його усувати, то може бути звернутися до суду і, знову ж таки, якщо масовий характер, то можемо передати матеріали до правоохоронних органів для встановлення, чи є в діях такого роботодавця ознаки злочину. Пане Віталію, якщо роботодавець напряму не каже, що звільняйся, бо ти не вакцинований, але якщо створює, ну, змоделюємо ситуацію, якщо створює умови праці такі, що людина не може далі там працювати і змушена звільнятись. Ви кажете, що можна в управління праці звертатись, а з чим має людина звертатись? Як і що саме вона має зафіксувати для того, щоб довести, що саме для неї або саме для кількох людей створили саме такі умови? Ну, вперше, це можуть бути будь-які докази, але в першу чергу ми працюємо в таких випадках із документами. Тобто, це можуть бути якісь акти, якісь службові записки, накази розпорядження роботодавця. Звичайно, якщо це будуть якісь аудіо-відеозаписи, то вони більшу роль будуть відігравати саме при розгляді спору в суді. Тому що можуть бути викликані як свідки, яким чином фіксувалося це, хто був присутній і так далі. Ми в першу чергу працюємо з документами, ті, які надав нам заявник, який вважає, що його права порушені, а також представник роботодавця або, власне, сам роботодавець в підтвердження правомірності своїх дій. І вже після того описується ця ситуація і фіксується в акті контрольного заходу. Повертаючись до теми, усе ж таки, відсторонення. Як довго людина може бути відстороненою від роботи? Відстороненою в даному випадку особа може бути до того часу, поки зникнуть підстави, з яких її, власне, було відсторонено, тобто підтвердження або принести довідку, передати відповідним чином довідку про те, що особа не може бути вакцинована, є абсолютні протипоказання, або проведена вакцинація, перша доза отримала. Також, якщо Кабінет міністрів або з власної волі, або буде відповідне рішення суду, скасує цю норму, яку запроваджено, яка набрала чинності з сьогоднішнього дня. А якщо це от принципова позиція людини, вона не хоче вакцинуватися, то от вона може бути відстороненою взагалі максимальний термін який? Якщо не приносить вона довідки ні про щеплення, ні решти переліченого, там місяць, рік? Поки що такого обмеження немає. Хочу вам сказати, що зараз частина роботодавців вчиняє таким чином, що якщо у працівника, який не вакцинований і не надав таких документів, а відповідно до переліку органів цей орган туди входить, працівники можуть звернутися до роботодавця щодо надання їм відпусток, як оплачуваних, так і без збереження заробітної плати по факту. Якщо говорили, от включення було в нас про те, що дійсно не зберігається заробітна плата працівників за цей час і чому втрачається право на допомогу, наприклад, або не зараховується до пенсійного стажу цей період відсторонення. Справа в тому, що законодавство про соціальне страхування чітко передбачає, що, власне, ті виплати, які передбачені для, ну, наприклад, лікарняний, так, тимчасова непрацездатність, що в цих випадках це йде компенсація саме заробітної плати працівника, яку він втратив внаслідок тимчасової непрацездатності. Якщо немає заробітної плати, відповідно, немає, ну, скажімо так, таких втрат, які є в розумінні законодавства, тому і компенсувати, в принципі, фонд соціального страхування не зможе в такому випадку. Не те, що вони не хочуть, так
виписані норми, і в тому в першу чергу законодавчі норми, що має бути збережена за працівником заробітна плата. Наразі, якщо ми говоримо про відсторонення, то тут за працівником єдина гарантія, що за ним зберігається місце роботи. Тобто про те, що ми говорили, що звільнення з роботи – це вже буде порушення його права. А от вже за заробітну плату – це виходячи з того, як буде передбачено в наказі роботодавця. Якщо є фінансова можливість роботодавця, то тоді він може, звичайно, відсторонити зі збереженням заробітної плати. Але як піде практика і скільки буде позовів саме з цього приводу таких працівників, які або не бажають вакцинуватися, або хочуть до кінця цю процедуру, про яку ми говорили, дізнатися про стан свого здоров'я перед вакцинацією, щоб пройти її і бути впевнений в тому, що ніякої шкоди їм здоров'ю не буде завдано, це будемо бачити, як практика складеться з цього питання. Поки що спрогнозувати, я думаю, що 100% не зможе ніхто. Якщо невідомо, на який термін може бути відсторонення, відповідно, і невідомо, як довго за людиною може зберігатися і робоче місце? Чи це якось... Ні, нормою чітко передбачено, що робоче місце має зберігатися. А який період? До моменту припинення відсторонення, тобто коли відпадуть ці підстави, або буде норма змінена сама, якою запроваджено, власне, цей механізм. І тут є інша сторона, бо ж якщо одну людину відсторонено, то хтось має виконувати її обов'язки і її роботу робити. І от ви згадували на початку якраз про те, що профспілка працівників освіти і науки України просить владу на місяць відтермінувати застосування механізму відсторонення від роботи працівників освіти. І вони пояснюють якраз, що якщо одразу відсторонювати, то це може спричинити непередбачувані ситуації. Це я зацитую, бо теж звернула увагу на це звернення. Ситуації, які призведуть до порушення вимог щодо створення необхідних умов для перебігу освітнього процесу, неможливості обслуговування котелень, харчоблоків, охорони будівель, унеможливлення заміни відсутніх педагогів тощо. Ну, про це попередили у профспілці. І от якщо так складається, наприклад, що один вчитель математики працює, а двох відсторонено, чи навіть один працює, одного відсторонено, чи може адміністрація зобов'язати того, котрий працює, брати навантаження на себе, або так само у чиновників? Чи може так бути? Чинним законодавством трудовим, власне, передбачено, що у разі відсутності тимчасового працівника, його обов'язки можуть бути покладено на іншу особу, яка за своїм рівнем освіти, кваліфікацією, зможе виконувати ці обов'язки без шкоди для виконання функції за своєю основною посадою. Такий механізм є передбачений і може бути застосовано. Насправді, на жаль, наприклад, для сфери освіти дійсно може бути проблематичне питання, коли частина колективу може, ну, банально зараз такий час захворіти, тобто знаходитися в стані тимчасової непрацездатності, і частину керівник буде змушений, виконуючи норму Кабінету міністрів, відсторонити від роботи і фактично може призупинитися навчальний процес. Це може, ну, теоретично може статися, але тут все більше організаційні заходи і, власне, домовленість між колективом, між членами трудового колективу і роботодавцем мають відіграти свою роль, щоб таким чином вийти з ситуації. А в цьому випадку це не про... Не можу знайти, теж собі виписувала статтю про зміну істотних умов праці, що треба попереджати за 2 місяці, якщо людину зобов'язувати виконувати обов'язки. Ну, дійсно, є такі думки, але тут таке питання трошки можливо спірне. Дехто вважає так, дехто так. Офіційних роз'яснень вищестоящих органів цього приводу зараз немає, тому також на себе відповідальність не можу взяти, прокоментувати, як бути. Дійсно, є така норма щодо зміни істотних умов праці, про попередження про таку зміну не менше, ніж за 2 місяці до цього, до запровадження таких змін і так далі. Але чи відносити саме цю проблематику до зміни істотних умов праці, це, мабуть, що покаже вже час і практика. На жаль, не зможу сказати і помилитися, якщо прокоментую щось з цього приводу. І теж пригадали, дивились у сюжеті про те, що у школі невакцинованим працівникам запропонували дистанційну роботу. Чи може це бути альтернативним варіантом, чи це не суперечить і постанові Кабміну?
Ну, насправді, дистанційна робота або робота з гнучким графіком, надомна робота, оці зміни, які в нас відбулися з початку пандемії з минулого року, ці форми, режими роботи, буде правильніше сказати, досить активно почали використовуватися нашими роботодавцями. Але насправді це лише режими роботи. В тій постанові Кабінету міністрів чітко виписано про роботу працівників цих закладів, які не провели вакцинацію або не дали підтверджених документів. Тобто стосується взагалі роботи працівників цих установ, незалежно від посад і режиму роботи. І от МОЗ попереджає, що розширить перелік професій, які підлягають обов'язковим профілактичним щепленням. Механізм відсторонення для них залишається той самий, незалежно від списку, і механізм захисту своїх прав. Ну, будемо бачити норму, яким чином, можливо, там буде більш деталізовано виписано механізм, яким чином відстороняти. Поки що, якщо буде такий механізм, то норми будуть застосовуватися ті, які вступили в дію з сьогоднішнього числа. Я розумію, що це сьогодні лише один день минув. Чи були у вас уже звернення за якимись роз'ясненнями, чи, можливо, з наріканнями на те, що щось відбувається не так? Ну, хотів би звернутися і до найманих працівників, які вважають, що не тільки вважають, що їхні права порушені, або, наприклад, хочуть отримати офіційний коментар, роз'яснення з цього приводу, і до представників роботодавців. Якщо саме в рамках трудового законодавства існують якісь питання, яким чином вийти з ситуації, або як вчинити в конкретній ситуації, що вони мають право звернутися до управління Держпраці у Хмельницькій області. В нас є, по-перше, 65-64-48, це наш телефон, якщо це місто Хмельницький. І також в нас є інтерактивний інспектор такий, на сайті управління Держпраці є можливість отримати коментар як лікаря з гігієни праці, як представника з експертизи умов праці, так і взагалі представника, який проконсультує з питання ведення, наприклад, кадрового діловодства, як оформити відповідні документи, як вчинити ті чи інші ситуації. Будь ласка, звертайтеся і в першу чергу краще проконсультуватися і запобігти негативним наслідкам, в першу чергу порушенню прав найманих працівників, ніж потім вже виправляти ситуацію або проводити відповідні якісь перерахунки заробітної плати працівникам, скасовувати накази і так далі. Краще завжди працювати на попередження і підходити до цього зважено. Як з боку роботодавців, так, я думаю, буде зважений підхід і з боку правоохоронних органів, я маю на увазі, щодо притягнення до відповідальності роботодавців за непроходження або невідсторонення працівників від роботи, саме пов'язаних з вакцинацією. Можливо, у цей період, який передував от сьогоднішньому дню, відколи починаються відсторонення, до вас зверталися з якимись такими запитаннями або проблемними ситуаціями на цю тему, от які б запам'яталися і хотілося вам як приклад привести? Ну, я хочу сказати, що завжди треба виходити з тої ситуації конкретної, яка склалася. Якось наперед передбачити, які будуть взаємовідносини, як буде поводити себе роботодавець, як буде працівник, доволі важко. Тобто конкретно по ситуації потрібно діяти і, знову ж таки, консультуватися перш ніж вчиняти певні дії. Знову ж таки, є частина працівників, які розуміють обов'язковість вакцинації, але поки що, я не знаю, з якихось причин, нібито й готові провести цю вакцинацію, але не готові саме в даний час, скажімо так, її пройти. Є такі в управлінні Держпраці? Ну, насправді, наскільки мені відомо, є декілька чоловік в управлінні Держпраці, які також, скажімо так, вагаються з цього приводу, але вони знаходяться зараз в відпустці. Про що я хочу сказати, що якщо є, скажімо так, невикористані відпустки, то, короткий проміжок часу, то можна скористатися такою нагодою, надати працівникам відпустку чи відпустку без збереження заробітної плати на цей час. Але, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки довго буде діяти ця норма і як складеться подальшому. Пане Віталію, я дякую вам за роз'яснення. Про початок оцього періоду відсторонень нещеплених працівників, відсторонень від роботи,
як бути і як у цій ситуації, можливо, хоч на певний час можна зарадити собі і порадити знайомим. Про це ми спілкувались із начальником відділу організаційно-аналітичного забезпечення управління Держпраці у Хмельницькій області Віталієм Роздорожним.